коли приходить мама виписувати свідоцтво про смерть сина, який там загинув, плачучи каже, невже я не заслужила, щоб мені в дворі зробили бруківку? Щоб я знала, за що воював мій син. Я, хлопці, бачу вас, я вас розумію. Ми теж поза робочий час плетемо сітки. Ми з перших днів війни працювали на пунктах, до сих пір мої працівники волонтерять. Коли в нас заходить є ветеран ВЦ, в нас вже стоїть табличка «Повідом, що ти ветеран, ми ведемо вас за руки, бо ми знаємо, що ви робите для нас». Але що сказати, я з головою завжди на онлайн-прийомах, і кожна мама загиблого, яка звертається і каже, за що воювала моя дитина.